Мій чоловік був мобілізований 8 квітня 2014 року. На схід попав 25 травня. Вони йшли на зачистку, зірвався на фугасі танк. Двоє людей викинуло з танка, один, ну, троє померло, один зажало мотором в танку. Танк на жарі літом 3 дні простояв. Жителі, що там живуть, почали фотографуватись біля того танка вже. Їх трьох, ну, мого чоловіка і ще двох військовослужбовців, послали охороняти просто того танка, щоб не фотографувалися. Вони не витримали, знайшли, не знаю, де вони знайшли болгарки, знайшли крана і якось витягли тіло. Ну, по кусочках збирали. Він ще тиждень після того чув той запах. Він приїхав, він вдома побув 2 дні. Ну, він вночі не спав нормально. Його знайшли повішеним. А взагалі він лікувався на нервовій почві. Бо ми спочатку просили направлення в Ліпіни, щоб дали, але в той час госпіталь не дозволив. Я вважаю, що це недогляд просто лікарів. Зараз іде слідство. Почалось воно в жовтні місяці, по цю пору. Не можу не оформити ні пільг, ні на проїзд, ні на газ, ні на світло. Ніяких виплат не можу отримати. Виходить, двоє дітей, отримують тільки пенсію по втраті годувальника. Триває досудове розслідування, було призначено судово-медичну експертизу, висновок повіжен. Ми маємо матеріали провадження, також посмертно психолого-психіатрична експертиза, яка на даний час призупинена, оскільки для отримання надання на відповіді на всі запитання необхідно зібрати ще ряд матеріалів. Чи допитували лікаря? Про це я вам не можу сказати, це не за слідство. Будь-яких підстав в процесі перевірки, які би свідчили про те, що дану особу було або доведено до самогубства, або які би свідчили, що відносно вчинились якісь насильницькі дії, правоохоронними органами з моменту перевірки не було встановлено. Як на вашу думку, могло так трапитись і що це нікого за це не покарали, що він був психічно хворий, він просто ходив там десь по території? Ще питання, яке ви мені задаєте, воно скоріше лежить в медичній площині. Очевидно, що вам потрібно, щоб на це відповісли медики, яка особа перебувала в стані і які вони вчинялися відносно неї дії. Олександр Миколайович Козелинський, тут прийшло громадське телебачення, хочу до вас зайти. Так. Ну, хочу до вас, до командира. А, добренько, я так їм скажу. Через 2 годинки. Зараз займу. Доброго дня, це вам з громадського телебачення телефонують. Слухаю вас. Ми до вас сьогодні приходили, але так і не Мені змогли доповідали, потрапити. доповідали, але Доповідали. я вже відповідав. Поки я не отримую історію хвороби від судмедекспертів і від міліції, я не буду ніяких питань відповідати. Дивно, як хворий, у кого були психічні розлади, міг ходити по території лікарні. Вибачте, будь ласка, у нас не психіатрична лікарня. У нас загальний соматичний стаціонар. А чого тоді хворого не перевели в Ліпіни? Питання я не відповідаю, я вам вже сказав раз.